Сьогодні абітурієнти мали отримати останні результати основної сесії ЗНО. Які результати отримали, дізнавались мої колеги. Абітурієнт Владислав складав ЗНО з 4 предметів, розповідає, які бали отримав. З української мови та літератури я набрав 199 балів, з англійської мови 198 балів, з математики 187 балів та з історії України 199 балів. Найскладніше мені було готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з математики, оскільки математика є доволі складним предметом з точки зору мислення. Підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання – це є результат наполегливої праці протягом всіх 11 років навчання в школі. Зараз можливо подавати в 7 заяв на 4 спеціальності в різні вищі України. Я планую подавати заяву до Сумського державного університету на спеціальність економіка і бізнес. На базі СумДУ та його підрозділів цьогоріч працювало 11 пунктів тестування із 43 відкритих в області. Підвищені були вимоги до мобільних телефонів та пристроїв зчитування та обробки інформації. Тобто, взагалі, в цьому році це заборонялось навіть мати на пункт тестування. І, на жаль, саме поодинокі випадки були стосувалися саме цього. Тобто, знаходили абітурієнтів телефони та пристрої зчитування обробки інформації. Тому, на жаль, не всі абітурієнти про це, мабуть, знали. Найвищий бал 200 на Сумщині отримали 7 абітурієнтів з історії України, математики, хімії та біології. Відзавтра розпочнеться додаткова сесія ЗНО. Її складатимуть ті, хто з поважних причин не міг прибути на основну сесію. Іспити складатимуть з 11 предметів з 2 по 11 липня. Завтра математику, німецьку мову 27 червня, французьку мову 1 липня, іспанську мову 2 липня, українську мову та літературу складатимуть 3 липня, фізику 4 липня, англійську мову 5 липня, історія України 8 липня, біологія 9 липня, географія 10 липня. Останнім складатимуть іспит з хімії 11 липня. Каріна Король, Олександр Новожон. Новини на ЮАСУМи.